Господи, не в гніві Твоїм докоряй мені, і не в люті Твоїй карай мене. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, уздоров мене, Господи, бо стривожені кості мої, і душа моя дуже стривожена. А Ти, Господи, доки? Обернися, Господи, визволи душу мою, спаси мене ради милості Твоєї, бо в смерті немає пам'яті про Тебе, у могилі хто буде прославляти Тебе. Я змучився від зітхання свого, щоніч омиваю ложе моє, сльозами моїми зрошую постіль мою, померкло від печалі око моє, постарілося від усіх ворогів моїх. Відійдіть від мене, всі, що чините беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє, Господь прийме молитву мою. Нехай осоромляться й сильно стривожаться всі вороги мої, нехай відступлять і осоромляться раптово.